Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами... Секундочку. 8 липня. Як бачите, ми жнивуємо ми вже третю добу. От. Але хочу розказати про те, що відбувається саме на полях, щоб ви розуміли ситуацію. Щоб розуміли, що нас з вами може чекати восени, що у нас з вами може чекати наступного року. Посуха, холодна весна зробили свою справу. Я спілкуюся з друзями по всій Україні. Врожаї катастрофічно низькі. В деяких місцях вдвічі нижчі, ніж в минулому році. В деяких втричі нижчі, ніж в минулому році. І це ще півбіди, тому що ми з вами точно з голоду не помремо, тому що перехідних залишків у нас немірено. Але біда в тому, що аграрії повністю позбавлені обігових коштів. Повністю. Від слова зовсім. Такого нерозуміння ситуації зі сторони влади я ще ніколи не бачив. Кажу чесно. Я, знаєте, розумію, що війна. Дуже довго мовчав, дуже довго дивився на все те, що відбувається. І, сіпивши зуби, робили свою справу. Але зараз уже не хочу мовчати, я вам розкажу те, що є, а висновки робіть кожен сам. Ціни, ну якщо назвати, що це ніяке, це нічого не сказати. Ціни, ну зараз на ячмінь, наприклад, деякі перекупи, як ми їх називаємо, дають 1300 гривень. 1300 гривень. При врожайності навіть 3 тонни з гектара, це менше 4 тисяч. Вартість паю зараз набагато вища. Чому так сталося? Ну, по-перше, Росія, війна, блокада морських портів. Крім того, держава абсолютно усунулася від питання допомоги аграріям. Міфічні кредити, які хтось десь брав, ну, мабуть, брали, але брали свої, тому що ми пробували їх взяти, неможливо. Десь вони є, це правда. Але я, наприклад, особисто звертався до багатьох народних депутатів. Я знаю, що вони ходили в уряд, я знаю, що вони пропонували викупити хоча б частину врожаю у аграріїв по гарантованим цінам, щоб люди могли мати кошти для того, щоб восени посіяти пшеницю, основну продовольчу культуру. В уряді сказали, немає грошей. Питань немає, грошей немає, приймається. Але пішли далі. Укрзалізниця піднімає тарифи на 70%. Добре, я би зрозумів, якщо піднімають тарифи і при цьому збільшують перевезення, без питань. Хоча ціна, ви ж розумієте, що ніколи не буде трейдер платити за перевезення. Буде платити аграрій, який збирає цю пшеницю і який, відповідно, змушений опускати ціну на збільшення вартості перевезення. Але що відбувається далі? Далі Укрзалізниця, якщо брати перевезення, вона, щоб ви розуміли, люди, везе вдвічі більше залізної руди, ніж агропродукції. При тому всьому, що вартість залізної руди $130, вартість зерна починається від $400. Тобто, я так розумію, що державі валюта не потрібна, а державі важливо перевозити залізну руду. Хоча б встановити паритет, що 50-50, такого немає. Ще раз підкреслюю, залізної руди з України вивозиться більше, ніж зерна, рівно вдвічі. Зрозуміло чому? Тому що залізні руді, там 2-3 монополісти, аграрії, вони не можуть об'єднатися, вони кожен сам за себе, на жаль, так воно є. А ці псевдо-аграрні організації, які намагаються вибити для себе тільки фінансування грантове, або вибити для себе особисті преференції, вони займаються будь-чим, але тільки не вирішенням питання. Тепер давайте подивимося, що буде далі. Чому нам критично необхідно продавати за кордон продукцію, яку ми
вирощуємо. Ну, по-перше, це валюта для держави, те, що я вже сказав. По-друге, це фінансування обігових коштів. Якщо ми з вами зараз не дамо аграріям грошей на посівну, то, по-перше, половина не посіється, тому що збанкрутує. Що буде далі? Далі люди теж рахують і дивляться, якщо пшениця на сьогоднішній день в зв'язку з новими тарифами і з усім іншим коштує 3 тисячі гривень, люди пшеницю не посіють. Посіють ріпак. Це восени. Весною люди не посіють нічого, крім сої і соняшника. І тоді трапиться так, що в Україні реально не стане хліба. Після цього, я прогнозую, може бути декілька варіантів. Або держава почне вводити продрозверстку і буде вимагати сіяти пшеницю, і це їй не вдасться, це я вам зразу кажу, зразу гарантую, люди скажуть просто йди сам. Або в Україну поїдуть гуманітарні конвої з усього світу вже годувати житницю світу. Це всього лише декілька рішень, які прийняла влада. І замість того, щоб виправити ситуацію, яка є на сьогоднішній день, час ще є. Ситуація погіршується, тому що, наскільки я знаю, ми, наприклад, не можемо відвантажити продукцію, тому що Укрзалізниця на сьогоднішній день, на 8 число, на 8 липня, не може домовитися з поляками про певні моменти, ну і, відповідно, всі вагони стоять. І ті гроші, які могли би, ті сльози, які могли би прийти на наші рахунки, їх продовжує не бути. Я не розумію, чому це робиться. Я не буду кричати про зраду. Я можу сказати, мабуть, ну, про некомпетентність. Але отака от, друзі, у нас з вами ситуація. Тепер про приємніше. Знову таки, зрозуміло, що, як бачите, ми працюємо. Зрозуміло, що ми будемо працювати. Але ми маємо всі разом зрозуміти, що або ми разом виживаємо, або ми разом гинемо. Не може бути влада окремо від народу. Не може бути армія окремо від народу. Не може бути народ окремо від армії. І шкода, що ми 30 років продовжуємо жити в двох державах. В одній державі є влада, в іншій державі є люди. Давайте, друзі, цю ситуацію міняти. Але не кажіть, що я вас не попереджав. Запам'ятайте дату, запам'ятайте те, що я вам сказав. Якщо не буде ніяких зрушень, ви подивитеся, що буде робитися восени. Поля будуть стояти незасіяні. Ми всі будемо робити вигляд, що нічого не сталося. Але сталося. От зараз іде знищення аграрного сектору, який бурхливо розвивався протягом останніх 20 років. Я не розумію чому, не розумію для чого, не розумію з якою метою. Але я констатую факт. На цьому, друзі, буду закінчувати. Не хочу далі вам нагнітати. Сподіваюсь, що ситуація, якщо не докорінним чином, не якимось чином покращиться. Але є так, як є. Брехати я ніколи не брехав і брехати не буду. Мені тривожно. Всього найкращого.